В обласному художньому музеї «Карнавал» персональну виставку картин під такою назвою презентувала городянам художниця Світлана Білаш. Експозицію бачив наш кореспондент Роман Гах. Карнавал у своїх авторських картинах до Вінниці привезла наша землячка, художниця Світлана Білаш. Жінка є членом німецької і голландської спілки художників та вже понад 6 років проживає у Німеччині. За словами автора, на написання робіт її надихнули тамтешні театралізовані народні гуляння. Вони проходять наприкінці лютого, початку березня. Ось про цю роботу можна коротко поговорити, якщо мова йде про символізм деякі, про предметність. Взагалі символ риба і карнавал німецький, вони дуже поєднані, тому що в ці дні їсться риба, і риба є якимось чином символом карнавалу. Також можна прослідкувати таке, що жінка такий деякий, ну скажімо так, символ жінки і символ чоловіка досить умовний. Чоловік в цьому разі трошки нижче знаходиться рангом, тому що якраз в ці дні карнавала жінки дозволяють собі все. Вони заходять в офіси, вони відрізають чоловікам краватки, якщо вони бачать їх в краватках. Вони заходять в радхаус, це значить міськвиконком, відкривають двері ногами будь-який офіс і роблять чоловіками все, що хочуть. В експозиції виставки «Карнавал» 18 робіт. За словами художниці, вони виконані у стилі експресивний реалізм з елементами гротеску. Над кожною картиною можна стояти, думати, представляти і кожен раз по-новому її відкривати. Це та є стиль, про який, ну, можете, що не можна однозначно, один раз подивившись на цю картину, її зрозуміти. Декілька з цих робіт презентувались на виставках у Німеччині та Нідерландах. Виставку картин художниці Світлани Білаш «Карнавал» вінничани мають змогу побачити в обласному художньому музеї до 14 березня. Роман Гах, Вадим Інжаєвський, телеканал «Віта».